Так нині виглядає п'ятиповерхівка на Застафонській 10, яка була пошкоджена внаслідок ворожого обстрілу 2 роки тому. Нині роботи з її відновлення завершені на 95%, розповів головний інженер управління капітального будівництва Антон Попов. За його словами, 12 власників квартир з першого під'їзду вже отримали ключі від своїх помешкань. Серед них і Людмила Тарасенко. В її квартирі після вибуху були пошкоджені 2 кімнати та вибиті вікна. Зробили вікна, натяжні стелі, шпалери, тут кафлі знизу доверху. Перегородки всі були поламані, ну, вони потріскані були. Ота між двома кімнатами, вона висіла на проводах. Оце кусок стіни заїхало мені в кімнату, балкона не було. Нині у першому під'їзді будинку відсутнє газопостачання, то жінка вимушена готувати їжу на електроплиті. Отаке є. Це купила спеціально. Це я варю каву. Отаке є. Дуже некомфортно. Я вчора півдня варила борщ. Через відсутність газу не може заїхати у свою квартиру запоріжець Микола Прокопенко. Ключі ми вже отримали. Но газа нет, куда заселяться? Без газа мы никак. Ну, потихоньку диван завез, он был поломан, я его подремонтировал, ну, после этого взрыва. Подрихтовал, завез. От що ще? Стол завез. За словами заступниці директора міського департаменту житлово-комунального господарства Інни Внукової, газопостачання має з'явитися у квартирах вже цього тижня. За словами замовника, це управління капітального будівництва, що найближчим часом на цьому тижні навіть це питання буде вирішено і газ буде подано до квартир мешканців. На капітальний ремонт цього будинку з місцевого бюджету було виділено 57 мільйонів 400 тисяч гривень, повідомила секретарка міськради Регіна Харченко. Ще додатково спрямували 8 мільйонів 600 тисяч гривень під час сесії міськради 30 жовтня. Паралельно тривають відновлювальні роботи і у 9-поверхівці на Застафонській 8, в яку 9 жовтня 2022 року російські військові поцілили ракету Х-22. Тоді загинуло 19 людей та понад 70 дістали поранення. Нині у 2 вцілілих під'їздах виконують капітальний ремонт. Утеплюють фасад, міняють вікна та балкони, замінюють мережі опалення. Основні роботи почалися 2 місяці назад. Демонтаж 1-2 під'їзду. А зараз виконуються роботи з благоустрою і ремонту 1-2 під'їзду. Наскільки відсотків вже зроблена робота? Ну, зараз початковий період. Відсотків на 15-18. Зараз виконуються роботи по заміні наружних теплових мереж. Другий під'їзд повністю замінили опалення у квартирах. В підвалі на 50% замінена система опалення. Ліцевий фасад зі сторони під'їздів вже утеплений. На цьому будинку роботи виконують за рахунок коштів з державного та обласного бюджетів. За словами начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова, на це було виділено 97 мільйонів гривень. Дар'я Пасічник, Світлана Гарбузова, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.